у Центральній виборчій комісії триває підрахунок результатів президентських виборів 2019. Сьогодні у Київському палаці спорту відбудеться вирішальний матч серії між «Київбаскетом» та «МБК Миколаїв». Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини, у студії працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. За даними ЦВК, на Миколаївщині станом на 13 годину лідирує Володимир Зеленський, за якого віддали свої голоси 41,11% респондентів. На територіальному виборчому окрузі номер 127 зареєстровано 41,19% голосів. На ТВО номер 128 – 41,83%. ТВО номер 129 – 40,64%. На ТВО номер 130 – 39,25%. На ТВО номер 130 – 42,45%. На ТВО номер 132 – 37,42% голосів за Володимира Зеленського. 281,733 виборці взяли участь у голосуванні в межах регіону. 61,87% опрацьованих протоколів. Нагадаємо, на Миколаївщині виборчі дільниці зачинилися вчасно. О 20:00 кожна дільниця прозвітувала про закриття, говорить тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника ГУНП у Миколаївській області Максим Ахрамєєв. Станом на 8 годину вечора до поліції надійшло 66 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. З них до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені відомості з двох фактів – за порушення таємниці голосування та складено адміністративні протоколи за дрібне хуліганство та неправдивий виклик спеціальних служб. В цілому по Україні оброблено 72,97% бюлетенів. За даними ЦВК, на 13:00 Володимир Зеленський лідирує з результатом 30,41%. На другому місці Петро Порошенко – 16,13%. На третьому – Юлія Тимошенко з показником 13,20%. За даними ЦВК, кількість виборців, які взяли участь у голосуванні по Україні – 13,676,714 людей. Відсоток виборчих бюлетенів, визнаних недійсними по Україні – 1,18%. Нагадаємо, остаточна явка на виборах президента України склала 62,08%. Єдиний кандидат з Миколаївщини на пост президента України проголосував на виборчій дільниці 48-05-67 132-го округу у селі Чаусове-2. Про свої сподівання говорить кандидат в президенти Аркадій Корнацький. Палицю берегти треба, пригодиться. Все, громадянський обов'язок виконано. Бажаю всім гарного дня, гарних результатів. До побачення. На нашій дільниці, в Чаусово, тут все прекрасно. На мій погляд, організовано все дуже добре. Про які порушення йдеться? Фальсифікації. Фальсифікації у надзвичайно різноманітні способи. Це, безумовно, і вкид так званий. Якби належним чином скрізь на дільницях проводився попередній підлік голосів, то можна було б зіштовхнутися з таким фактом, що прийшло фактично проголосувати людей набагато менше, аніж потім появилося бюлетенів, відповідно до яких люди начебто проголосували. У період з 1 по 30 квітня 2019 року в Україні та Миколаївській області проводиться місячник добровільної здачі зброї, метою якого є надання можливості громадянам здати до поліції незареєстровану вогнепальну зброю, спеціальні засоби самооборони, боєприпаси та вибухові матеріали. Відповідно до діючого законодавства, громадяни, які протягом квітня звернуться до підрозділів поліції, звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності за зберігання зброї. Нагадаємо, що особи, які у зазначений термін здадуть незареєстровану мисливську вогнепальну зброю, газову, холодну зброю, спеціальні засоби вітчизняного виробництва для відстрілу патронів, споряджених гумовими кулями, після проведення додаткової перевірки технічного стану зброї, оформлення відповідних документів та за наявності законних підстав, можуть зареєструвати їх у свою власність, повідомляє прес-служба Головного управління Національної поліції у Миколаївській області.
Сьогодні, 1 квітня, відбудеться вирішальна зустріч у чвертьфінальній серії плей-офф Суперліги «Парімач». БК «Київбаскет» прийматиме МБК «Миколаїв». Грати будуть у Палаці спорту в Києві. Нагадаємо, рахунок у серії 1-1. Перша гра завершилась на користь киян 82-70. Під час другої зустрічі виграли вже миколаївці у овертаймі з рахунком 103-94. На цьому в мене все. Більше інформації вам розповість моя колега Світлана Кльосова о 17:00. Я ж з вами прощаюся. Всього найкращого.